класичному протистоянню у фіналі жіночої волейбольної суперліги «Бути». Найбільш титулований клуб країни «Хімік» з Южного в півфінальній серії впевнено переграв команду «Волинь-Університет» 3-0. Усі три поєдинки за згодою команд відбулися на Одещині. І кожного разу господарки спорткомплексу «Олімп» доводили свою перевагу сухою перемогою, не віддавши лучанкам жодного сету, тричі по 3-0. Зокрема, у неділю «Хімік» переміг 25-13, 25-22, 25-10. Найкращою у складі команди стала Євгенія Хобер, яка вдало завершила всі свої атакувальні дії, набрала 16 очок. Хороше впечатлення, мені почти все понравилось. Звісно, були провали в прийомі, на блоки немного, але буду над цим працювати. А так команда хорошо зіграла. Лучше, мені кажется, чем вчера и позавчера. Составом попробовали все, и разные составы, и разные вариации с этого состава, и с заданиями к игрокам. Ну, что-то получается, что-то нет. Сейчас сядем, пересмотрим. То есть радует. Есть моменты положительные, но опять-таки противник может по нынешнему состоянию, то есть, какую конкуренцию создал, такую создал, шли от своих заданий. Вирішальні поєдинки за золото южненські волейболістки проведуть проти володаря Кубка України «Прометея». У Кам'янському заплановані матчі 9, 10 та 20 квітня, у Южному – 16 та 17. Чемпіоном 2021 року стане команда, яка здобуде 3 перемоги в серії. Нагадаю, минулого року переможця жіночої волейбольної суперліги визначено не було через погіршення епідситуації.